В Ужгороді на площі Шандора Петефі розпочався третій завершальний етап капітального ремонту. Тут вже замінюють підземні інженерні мережі, потужна техніка знімає старе асфальтне покриття, а будівельники встановлюють на тротуарах нову плитку. Усі роботи виконують згідно з технічними нормами. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв особисто контролює хід будівельних робіт. Передбачається заміна інженерних мереж, облаштування нової проїзної частини і облаштування нового тротуару. Це буде в граніті, а проїзна частина буде в бруківці, в природній, така, яка є у нас поряд 9-ї школи, де ми це провели роботи у минулому році. Попри капітальний ремонт та інтенсивну роботу будівельної техніки, рух автотранспорту на цій ділянці площі Петефі зупиняти не будуть. Ми вибрали літній період часу, тому що менше транспортних засобів, для того, щоб максимально були комфортні умови і для автолюбителів, до громадського транспорту, який тут знаходиться. Значить, вона перекриватися повністю не буде, буде дещо звужена проїжджа частина, для того, щоб працівникам, які тут працюють, можна було безпечно проводити заміну цих мереж, тому що це і будуть викопуватися траншеї, будуть демонтовуватися старі труби, там старе обладнання і монтуватися нові. Тривають ремонтні роботи і у сквері на площі Шандора Петефі. Улюблена зона відпочинку містян у центрі Ужгорода змінюється на очах. Будівельники тут же облаштували більшу частину пішохідних доріжок, встановили смітники, підготували майданчики для велопарковок та лавиць. Незабаром у сквері монтуватимуть вуличне освітлення та оновлять трав'яний газон. Це фактично третій етап робіт, тому що перший етап робіт – це був пішохідний міст і ця ділянка, яка прилягає до 9-ї школи. Наступний етап – це саме тут, де ми стоїмо, це зелена зона площі Шандора Петефі, де є поряд пам'ятник Шандора Петефі. І останній третій етап – це саме проїзна частина, яка прилягає до нашого приміщення, це соціальний захист, це школа мистецтв. І це після завершення всіх робіт, це дійсно буде площа мати такий сучасний європейський вигляд, збереженими цими всіма традиціями Ужгорода. Капітальний ремонт площі Петефі планують завершити за кілька місяців. Тоді вона набуде нових яскравих привабливих рис, які щоразу підкреслюватимуть ужгородцям та гостям міста красу нашого старовинного міста Натужем.